Привіт, мої дорогі мандрівники! Наш тур до України триває, і прямо зараз вирушаємо на живі розкопки до одного із найдавніших островів України. Острів Березань. Якщо ви колись читали казки Олександра Пушкіна, а саме його знамениту казку про царя Салтана, то ви в темі. У цій казці Олександр Сергійович розповідає про чарівний острів Буян. Так от, знавці вважають, що український Березань є його прототипом. Острів Березань розташований на півдні України в Миколаївській області. Це зовсім недалеко від курортного містечка Очаків. Геологи називають його материковим островом. Це виступ крейдяних порід посеред Чорного моря. Але колись Березань був сполучений з материком природнім мостом. Вже в 7 столітті до нашої ери тут жили люди. На острові було античне поселення Борисфен. У часи Першої світової тут розташовувалося потужне сховище боєприпасів. Туристи досі можуть побачити залишки споруджень різних епох. Дістатися до острова Березань можна тільки водою, тож поїздку краще планувати на теплий сезон. Відстань приблизно 2 кілометри. Орендувати човен можна на центральному пляжі міста Очаків. Гарного відпочинку і пам'ятайте, Tour de Ukraine триває! Побачимося рівно за тиждень на Зручно Тревел.